наша зброя. За даними соціологічного дослідження групи «Рейтинг», спостерігається зменшення російськомовних українців. У 2012-му таких респондентів було до 40%, наприкінці 2021-го – 26%, а на початку повномасштабної війни – 18%. А ось опитування, проведене у березні, показало, що ніколи наше суспільство не було настільки згуртованим навколо захисту української мови. 76% називають українську рідною, а 83% вважають, українська має бути єдиною державною мовою. Ми вийшли на вулиці Дніпра, аби дізнати, чи переходять містяни в побуті на українську та чи має значення мова в боротьбі з ворогом. Вдається тому, що в школі навчалася українською мовою і взагалі всі державні органи працюють на державній мові вже досить давно. Вже не так важко, так, перейти? Ні, не так. І є таке ґрунтовне таке натхнення підтримати дійсно нашу Україну в цей тяжкий час. З 2004-го спілкуюся українською мовою. А чого ви тоді ще перейшли? Ну, тоді, бо поїхав на Майдан, на перший. І там так було. Коротше, приїхав до Києва на метро рано. На метро виліз, йду на площу, там дядьки зі Львова стоять, з українською. Ну, якось стало незручно, що я якийсь українець такий неповноцінний, що не знаю своєї мови. Потрошку, не зразу, правда, десь рік, тому що на роботі була російськомовна. От, і так десь з того часу вже все. Діти не дуже хочуть, особливо онуки. А я намагаюся розмовляти українською. На жаль, ви знаєте, досить стає соромно, да, що ми живемо на Україні вже скільки років незалежності, а ми не розмовляємо українською мовою. І це наш. Я рахую, що це моя вина, що мій внук зараз розмовляє російською мовою. Ну, ніколи не пізно в це все виправити. Так, не намагаюся, я перейшов на українську мову. Хоча я її взагалі не вивчав ні в школі, ні в виші, ні де. Так склалося, що в часи СРСР це можна було не робити. Але зараз так, я намагаюся розмовляти, спілкуватися українською мовою. Привик на русську мову. Зачем приходити? Буде нужда, прийду. Іноді так. Особливо в питаннях спілкування там в інтернеті. Ну, а в житті, скажімо так, тут в місті дуже багато такого, ну, скажімо, старого покоління, яке, ну, навряд чи вже вивчить при житті, тому доводиться на російській спілкуватися. Я взагалі хочу якось дистанціюватися від усього російського, та мені, ну, не дуже приємно спілкуватися цією мовою. Я всю життя тут прожив, ну, як, розмовляю трохи, но русскоязычный был всегда город, поэтому немножко сложно. Ну, привычка уже 48 лет. Ну, а вообще, если так, потрібно, розмовляю українською. Я намагаюсь, но дуже якось негарно виходить. Щось старий, мабуть, вже перевлаштуватися. А чому вам важко? З якими проблемами ви стикаєтесь? Забуваю слова якісь. Переходжу на російську через 5 хвилин розмови українською. Я з Луганської області, і я знаю українську відміну. Я вчила її з дитинства, і це моя рідна мова, тому я нормально її спілкуюся. Це добре, це круто. Бажаю всім спілкуватися українською.